Представьтесь, будь ласка. Помічник начальника Подільської міліції Юлія Шевчук. Юлія Шевчук. Угу. Отже, що зараз відбувалось, які слідчі дії проводяться до затриманих і що їм інкримінують? Як вам відомо, відкрите кримінальне провадження за фактом здирництва. І наразі проводяться очні ставки з потерпілим та підозрюваними. Скільки воно вже триває? Вони були запрошені на 70-ту годину ранку і от порахуйте, скільки триває. Воно зразу почалося? Ні, не відразу почалося. Спочатку довгий процес, поки їм роз'яснили права, обов'язки, процедури, тому... Адвокат з ними? Так, звісно. Можна питання? Там з приводу суми висували різні цифри. Спочатку там 25 тисяч, там 23, 21, тоді 15, тепер 14. Коли затримали власне всіх учасників цієї події, то одразу потерпілий заявив суму 14 тисяч гривень. Так вона і пройшла в заяві, і так вона і є матеріал справи. Це не ця сума. А потерпілий зараз де він знаходиться? Він також тут, окрім в лікарні. Був в 17-й лікарні. Під час затримання чотирьох афганців їх били і застосовували вогнепальну зброю. Чим це було викликано? Ну, я перше чую про такий випадок. Їх коли затримали, от, за їх словами, витягнули пістолети і їм погрону підставили до голови, погрожували застосуванням. Я вперше про це чую. А про побиття ногами, беркутами? Вони про це не казали. Може бути так протягом 2 хвилин. Чи вони кажуть, що їм не дали права на телефонний дзвінок про затримання і на адвоката? Ну, по-перше, я свідок того, що адвокат був на території райуправління. Одразу, як приїхала я, через хвилин 15 був вже на місці адвокат. І мобільні телефони також вони були спочатку вилучені, а потім, коли кожного з них запрошували до слідчого вже, власне, відбирати пояснення, кожному з них був повернутий мобільний телефон. Коли саме було вилучено телефон? Ну, при затриманні, як це. А ви можете назвати прізвище, ім'я по батькові слідчого, який проводить слідчі дії і взагалі провадження? Наразі? Угу. Так, в принципі, задіяно декілька слідчих, угу. які допомагають. Чи можу я назвати особисті дані? Ні, ну я як їх прізвище? Це прізвище, ім'я, по батькові, щоб ми знали, якщо до кого звертатися. Ви можете завжди звернутися до чергової частини і попросити з'єднати вас зі слідчим, який займається цією справою. Але хіба це секрет знати? Ні, це не секрет. Так скажіть. Основний слідчий, який веде цю справу, це Шипицин, його прізвище. Шипицин? Так.